Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора? Разом із кодом. Цей номер точно пройде. Подайте заявку на mnplifecell.ua та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до LifeCell. LifeCell – вільно мобільно. Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон дарниця. Горло болить. Зіпилор тамує біль у горлі. Зіпилор спрей гамує горло у дітей. А для дорослих зіпилор форта. Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива, розумна турбота. Ану швидко пити памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Чому я сама повинна все це тягнути? Коли звичайно валеріана вже не допомагає. Квайт нормалізує сон та заспокоює нерви. Квайт приймай, стрес долай. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові, лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замовтари в Джойс. І з акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Електроприладами. Опалюєш газом. Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Доброго вечора, ми з України. На М1 повертається хіт-парад «Своє рідне». Це десятка найкращих та найпопулярніших своїх і рідних кліпів. Слухаємо виключно своє. Я тебе ношу в кишені біля серця. Чіга. Дивись чарт «Своє рідне». Гарнота. З понеділка по п'ятницю. І у неділю спеціальний випуск «Своє рідне. Нові імена». Файно-файно я всім брала, файно-файно кося заплітала. Ведмеді, балалайки, тікай, диваньки, встань. Рівно о 19-й на М1. Розпочався кашель? Пектолван плющ. Лізак, від болю в горлі тільки так. Зупиняємо темряву, обіймаємо світлом, вдягаємося у радість. Плекаємо щастя, яке знаходимо серед колючок долі.
Збираємо кожну дрібочку енергії, щоб подолати морок і принести відраду. Знаємо, що переможемо. Свята в нас не відібрати. Перенести дату дня народження не вийде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом – цей номер точно пройде. Подайте заявку на mnplifecell.ua та перенесіть номер з вигодою. Більшість переносить номер до LifeCell. Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Діз забитий. Що робити? Евказолін. Щоб так сильно не страждати, евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, евказолін допомагає. Панкреазин 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазин 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко. Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитися з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ. Ану швидко пити памп. Памп! Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп! Для щоденної підтримки імунітету. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Горло болить. Зіпилор тамує біль у горлі. Зіпилор спрей гамує горло у дітей. А для дорослих Зіпилор Форта. Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню. Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Ти чого так довго? Закрап. Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка з вечора і результат чекаєш зранку. Піколакс – для легкого ходіння в туалет. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс – для легкого ходіння в туалет. Амізон – у сезон грипу. Захист для вашої родини. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові, лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замовтари в Джойс. І з акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон. Марина, що іноді їжу готує жирну, знає, якщо є деякі причини і причинки, у Дарнесі є Дарсіл для захисту печінки. Лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарнесі є Дарсіл для відновлення клітин печінки. А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за 2 тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом. Цей номер точно пройде. Подайте заявку на mnplifecell.ua та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до LifeCell. LifeCell – вільно мобільно. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Часто буденні стреси та втома не дають застуду.
заснути вночі. Нерви, безсоння, безсоння, нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне. Кашель? Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. Відтепер ще й у формі гранул та гарячого напою. 2С – розумне рішення проти кашлю. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок? Без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Памп. Для щоденної підтримки імунітету. Розпочався кашель? Pectol One Plush. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює і на душі стає легше. Зіпелор. При болю в горлі. Лізак. Від болю в горлі тільки так. Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива, розумна турбота. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Перенести дату дня народження не вийде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом – цей номер точно пройде. Подайте заявку на mnplifecell.ua та перенесіть номер з вигодою. Більшість переносить номер до LifeCell. Коли хочеться спробувати все, Festal Neo 10000. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Festal Neo 10000. Потрійна допомога травленню. Потрібно завтра. Завтра буде. Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього. Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю. Щоб ви рухались вперед. Вже післязавтра буде новий рік, а Путлер злякався і у бункер утік. Перемагають сильні духом. Чуєш? А може вже досить цих голубих огоньків? Космолот. Перемагають сильні духом. Лізак, від болю в горлі тільки так. Коли антибіотик, тоді лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку. Памп. Для щоденної підтримки імунітету. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює і на душі стає легше. Зіпелор. При болю в горлі.